привітати всіх глядачів телеканалу «Київ», каналу «Європейської столиці». Ми продовжимо прямий ефір програми «Громадське приймання». На зміну у цей час о 15:15 ми розпочинаємо її у розрізі депутатської приймання. Сьогодні на нашій студії завітав представник депутатської фракції «Самопоміч» пан Андрій Осадчук. Пане Андрію, дуже рада вас бачити, рада вас вітати. Добрий день. Добрий день. Шановні глядачі, прошу, сьогодні будемо говорити ми про незвичні питання нашого міста. Пан Андрій Осадчук, як я вже зазначила, дійсно представником депутатської фракції об'єднання «Самопоміч». Він також є секретарем постійної комісії Київської міської ради з питань дотримання законності, правопорядку та запобігання корупції. А також він є представником округу номер 71 у Печерському районі. Тож, власне, весь Печерський район, а також тих людей, які хочуть поставити питання з приводу профільної комісії пана Андрія, ми вже запрошуємо обов'язково долучатися до нашої розмови. 223-0881 – незмінний номер телефону прямого ефіру. Будь ласка, вже чекаємо всіх ваших запитань. Пан Андрію, на початку хотіла вас запитати, куди можна звертатися киянам з їхніми проблемами? Де знаходиться ваше приймання і яким чином можна взагалі до вас звернутися? До нас звернутися і до мене особисто дуже просто. Моя приймальня знаходиться на вулиці Басейні 1/2. Це зразу за Бесарабкою. Там єдина така зовні адміністративна будівля. І телефон 044, звичайний міський номер, 338-58-78, або 044-537-07-53. Ці дані є на офіційному сайті Печерської районної адміністрації і Київської міської ради. І насправді я дуже запрошую всіх, в кого є якісь питання районні, скажімо так, або це звичайних виборців, будь ласка, в будь-який час дзвоніть, записуйтесь. Я регулярно проводжу прийоми громадян, власне, на басейні. Там можна обговорити будь-які питання. Знову ж таки, краще попередньо записуватись і попередньо пояснювати проблематику, щоб і я, і мої помічники могли хоча б якось підготуватися, тому що ми готуємо питання. Ми дуже не любимо, насправді, такого підходу, що ми знаємо відповіді на всі питання. Ми відповіді не знаємо, але ми вивчаємо кожне звернення дуже ретельно. А наскільки часто взагалі ви проводите особистий прийом? В середньому двічі на місяць. Це такий якби офіційний формат. Але часто буває, коли якісь важливі або нагальні питання, то я просто зустрічаюся десь з людьми, знову ж таки, часто в радіусі тої самої басейни, ми сидимо в кафе та обговорюємо якусь конкретну проблематику. Так, ми поговоримо ще сьогодні обов'язково, яка саме проблематика є найбільш актуальною наразі. Ще раз хочу запросити жителів Печерського району, прошу, 223-0871, номер телефону прямого ефіру. І ще раз наголошую, пан Андрій Осадчук є представником постійної комісії Київської міської ради з питань дотримання законності, правопорядку та запобігання корупції. Пане Андрію, власне таке, зараз буду говорити, можливо, досить на мою особисту точку зору, неприємне, але очевидний факт і, як то кажуть, можливо, навіть і очікуваний. Вчора з'явилася інформація про те, що антимонопольний комітет збирається оскаржувати рішення Київської міської ради про обмеження продажу алкоголю вночі. Говорили про це і на пленарному засіданні Владислава Михайленко, про те, що можуть бути такі ризики, вони майже очевидні. Але, однак, окрім того, вже з'явилися деякі точки продажу в нашому місті, які вже, не дивлячись на те, що заборона і обмеження ще не вступили в дію, але вони вже дійсно на власний розсуд вирішили сприйняти це обмеження і вже обмежили продаж. Скажіть, на вашу точку зору, за законом, хто переможе? Давайте, може, зробимо ще два кроки назад і дамо просту відповідь на просте запитання, чи по суті це правильне рішення. І відповідь тут дуже проста. По суті, це рішення правильне. В частині саме обмеження. Да? І тут не треба нікого агітувати. І моя особиста позиція, вона дуже проста, як і юриста, як киянина, як батька чотирьох дітей, до речі. Це соціально, очевидно, да. Дуже правильне рішення. І ми не винайшли ніякого велосипеду, да? У всьому світі є обмеження. Але питання перше, чи потрібно з цим боротися шляхом заборони? В світі масове явище є як заборона, так і дійсно є, але з іншого боку можна бути рублем, як то кажуть. Чому б не продавати ліцензії на торгівлю, які коштують в 5 разів дорожче, наприклад. Бо ви ж розумієте, все одно буде чорний ринок. Він же буде все одно. Слава Богу, наша країна має історичну пам'ять і пам'ятає боротьбу з алкоголізмом за часів пізнього Радянського Союзу. І алкоголь будуть продавати, навіть якщо рішення буде повністю законне і воно буде обов'язковим, все одно буде чорний ринок. Тому варто подумати про те, щоб просто дозволяти, але дуже дорого. Від цього буде заробляти і бюджет, і міська громада,
А ті, хто хочуть випити, вони все одно вип'ють, ми це з вами розуміємо. Але краще, хай вони за це нам заплатять дуже дорого. Угу. Це перший блок. Інше питання щодо прийнятого рішення Київради. І щодо того, встоїть воно чи не встоїть. Я думаю, і це моя особиста позиція, насправді, що рішення помилкове з юридичної точки зору. І так не можна боротися з складними соціальними проблемами. Бо фракція «Самопоміч» в певній частині дискусії пропонувала звернутися до Верховної Ради і Кабінету міністрів з вимогою внести відповідні зміни в закон. Таких змін наразі немає. І наразі, при всіх добрих намірах, рішення не відповідає законодавству України. Тим більш у нас є вже поганий приклад. Ви пам'ятаєте, ми скільки вже більше 3 місяців тому так само заборонили торгівлю алкоголю в мафах. В мафах, так. Дуже правильне по суті рішення. Я особисто 2 руками за. Звичайно, це треба заборонити. Але всі такі заходи мають відбуватися виключно в спосіб, визначений законом. Угу. І те, що ви кажете, мені поки що невідома ця інформація, що якісь там роздрібні точки почали виконувати добровільно це рішення. Але, знову ж таки, ми вже ж люди досить досвідчені і дорослі, і розуміємо, що конкуренція на будь-якому роздрібному ринку дуже суттєва. Угу. І якщо там, не знаю, 5 магазинів із 50 будуть дотримуватися цього обмеження, це не вирішує проблеми взагалі. Тому з цим треба однозначно боротися. Напрям, який був задекларований і мером, і був підтриманий в Київській міській раді, він дуже правильний. Але засоби потрібні зовсім інші. Нам треба ініціювати зміну закону. Для цього є ресурси у більшості фракцій Київської міської ради, бо у нас у всіх є візаві в Верховній Раді, угу. і в випадку «Солідарності», і «Батьківщини», і «Самопомочі» в тому числі. Так. І змінивши закон, тоді ми можемо вже впроваджувати механізми на місцях. Бо, знову ж таки, приклад заборони торгівлі алкоголю в мафах, він є печальний, його треба визнавати. Там все, як продавали, так і продають. Тобто, крім якихось декларацій і заяв, дуже красивих, соціально спрямованих, ми не добилися жодного результату. Угу. А, знову ж таки, з формальної точки зору, біда в тому, що рішення незаконне. І антимонопольний комітет, як в першому випадку, ви знаєте, він прийняв відповідне рішення, звернувся до Київради. Я не знаю, вони в суд, по-моєму, ще не подавали. Так само, як в цьому випадку, вони вже зробили відповідну заяву, і їх теж треба зрозуміти. Антимонопольний комітет – це надзвичайно важливий державний орган, який не керується емоціями. Він керується виключно законом. Тому і я особисто, і мої колеги по самопомічі будемо добиватися обмеження торгівлі алкоголем в місті Києві, як це прийнято у всіх нормальних європейських столицях. Але ми це будемо робити в законний спосіб. І я сподіваюся, що ми знайдемо порозуміння з усіма фракціями Київської міської ради і з нашими колегами в Верховній Раді. Да, на жаль, це потребує часу. Але краще потратити більше часу, але зробити це дієвим, для того, щоб ми з вами не просто щось декларували, а для того, щоб дійсно, як це у всьому нормальному світі відбувається, знаєте, о 10 чи 11 годині, мені більш подобається, 10 година вечора, все закрилося, маєш багато грошей, іди в ресторан і плати дорого. Так, пане Андрію, дякую вам дуже. Ну, дуже б хотілося б, щоб колеги з Верховної Ради ваші підтримали якомога скоріше, тому що дуже хотілося б, щоб таке важливе рішення для нашого міста було дійсно точно підтримано законодавчо. Є запитання? Добрий день, слухаємо вас. Дякую, що зачекали. Добрий день. Ви ще є з нами? Будь ласка, говоріть. Ви в прямому ефірі. Так, швиденько. Ні, є запитання чи немає? Так, прошу, 223-0971. Якщо було запитання, будь ласка, швиденько перетелефонуйте, будемо раді вас почути. Ми говоримо сьогодні про проблеми Печерського району міста Києва. І також, ще раз хочу наголосити, пан Андрій Осадчук також є секретарем постійної комісії Київської міської ради з питань дотримання законності, правопорядку та запобіганню корупції. Пане Андрію, ви як представник профільної комісії, хочу також з такого питання з вами поговорити. З 15 вересня дійсно депутати Київської міської ради працюють за новим регламентом. І ви, як представник профільної комісії, переконано слідкуєте і під час пленарних засідань, і взагалі за процесом самовідповідності наразі роботи депутатів новому регламенту. І навіть робили невеличке зауваження секретарю Київської міської ради під час пленарного засідання. Розкажіть, на вашу точку зору, все-таки нового регламенту більше дотримуються чи ні, і в яких пунктах найчастіше порушують?
Питання насправді дуже важливе, бо в питаннях запобігання корупції, навіть боротьби з корупцією, важливо все робити послідовно. І допоки не сформовані базові правила, правильні, допоки не напрацьована практика, до тих пір абсолютно безнадійно говорити про якусь ефективність в боротьбі з запобіганням корупції. Я вважаю, що Київська міська рада змогла зробити величезний крок вперед, затвердивши новий регламент, який юридично насправді набув чинності з 1 вересня. 15 вересня просто було перше засідання з новим регламентом. Але 1 вересня вже всі внутрішні процедури Київради, проекти рішень і так далі, засідання, вони всі йдуть по новому регламенту. Працювала міжфракційна дуже велика, ну як, там було десь до 10 людей робоча група під керівництвом мого колеги, голови регламентної комісії Олега Анатолійовича Макарова. Фактично більше ніж півроку ми працювали, зробили все можливе, щоб акумулювати всі позиції і всі думки, бо регламент – це такий документ, який має саме забезпечувати баланс всіх інтересів, бо це якби внутрішня біблія Київради. Нам це вдалося зробити, і саме головне в частині запобігання корупції ми включили окремі дві великі статті в регламент щодо запобігання і врегулювання конфлікту інтересів, питання неправомірної вигоди і так далі. Нагадаю, що в попередньому регламенті було 4 рядки, якщо я не помиляюся, і воно навіть було так юридично не зовсім правильно описано. Там було написано про особистий інтерес, але такого поняття в українському законодавстві немає. Зараз виписано все дуже коректно, все дуже правильно. Робоча група з регламенту дуже мало чого, скажімо так, придумувала від себе. Ми консолідували позиції чинного антикорупційного законодавства, перш за все, закону про запобігання корупції. Це все детально викладено. І головне, що зараз це є пряма вимога регламенту стосовно роботи кожного депутата. І саме головне, що ми врегулювали базові, знову ж таки, базові вимоги щодо конфлікту інтересів і активували юридичну процедуру. А саме те, що ви трошки коментували на першому засіданні після набуття чинності регламенту, ми всі були свідками того, що тепер, коли затверджується порядок денний в цілому, так, ведучі, ну, в переважній більшості випадків це або мер, або секретар Київської міської ради, зобов'язаний звернутися до залу з питанням: шановні, а чи є в когось конфлікт інтересу щодо будь-якого питання порядку денного? І це не просто запитання, це активація юридичної процедури. Хоча і так кожен зобов'язаний оголосити, якщо він є. Але в цьому випадку не кажіть, що вас не питали. Вже можна причепитися, це правда. Ну, не так. Да. Причепитися, насправді, ми не будемо ні до кого чіплятися. Ми будемо всього-навсього, перш за все, вчити колег, а друге – вимагати виконання закону. Не треба боятися конфлікту інтересу. Конфлікт інтересу – це була моя правка в регламент, там окремо написано, що сам по собі заявлений конфлікт інтересу не є ні порушенням, ні злочином, ні порушенням етики. Це звичайне явище, особливо за умови, коли депутати міської ради, наприклад, Київської, працюють на громадських засадах. Так. Кожен з нас вимушений десь паралельно працювати, десь отримувати заробітну плату, займатися бізнесом. І тому, за визначенням, абсолютно нормальне явище, коли те чи інше питання порядку денного Київської міської ради створює конфлікт інтересу для даного депутата, бо може торкатися його роботодавця, його родичів, його бізнесу і так далі, його фірми, якою є він власником. Тому це абсолютно природньо. Але законодавство про запобігання корупції вимагає чіткого врегулювання цих питань. І процедура насправді дуже проста. І це те, про що ми говорили трошки на попередньому, на засіданні 15 вересня. Абсолютно нормальним є, коли кожен депутат попередньо звертається або до профільної комісії, в даному випадку до нашої комісії, за роз'ясненням, абсолютно вірно. А якщо в нього вже є дуже глибокі сумніви, бо насправді кожне питання конфлікту інтересів, воно індивідуальне. Так, немає формули, яка каже, отак, є або немає. Все треба розглядати індивідуально. І зараз вже є офіційно затверджені рекомендації НАЗК, Національного агентства запобігання корупції. І відповідно до закону, саме НАЗК вповноважено давати відповідь на питання, чи є, чи немає конфлікту інтересів. І згідно закону і рекомендацій НАЗК, і
державні службовці, і особи місцевого самоврядування, і депутати місцевих рад мають право, а можливо навіть, якщо вони сумніваються, зобов'язані так. звернутися в НАЗК, і НАЗК зобов'язане надати відповідь. Роз'яснити. Да. Саме не просто роз'яснити, якщо профільна комісія дає рекомендації, то НАЗК дає саме відповідь, є чи немає. Тому зараз ми започатковуємо цю абсолютно нормальну цивілізовану практику в стінах Київської міської ради, коли депутати чітко усвідомлюють, що вони не можуть промовчати. Ми будемо, я це відверто кажу, переслідувати тих, хто зумисно буде порушувати режим конфлікту інтересів. Але ми будемо вітати всіх, хто чесно, відкрито буде заявляти його, б, коли сумнівається, звертатися за роз'ясненнями до профільної комісії, і профільна комісія буде допомагати кожному, хто до неї звернеться. І знову ж таки, якщо цього буде недостатньо, депутати всі можуть звертатися в НАЗК, і НАЗК буде зобов'язано надати відповідь. Зараз важливо, що, як казали радянські класики, процес пішов, і на засіданні 15 числа, по-моєму, 4 було заяви про конфлікт інтересу. Ну, і був під час гарний приклад, коли там по водоканалу була дискусія депутата, а я не знаю, чи в мене є, чи нема. І знову-таки, це приклад того, коли ще наші колеги не навчилися, як треба правильно з цим працювати. От треба ці питання задавати не в залі, а попередньо. Саме для цього порядок денний роздається за 7 днів до засідання, щоб кожен міг проаналізувати і оцінити ступінь свого ризику. Бо, знову ж таки, це ризик конкретної особи. Вчиняти правопорушення чи ні? Пане Андрію, ми ще поговоримо, тому що досить важливий момент, тому що під час пленарних засідань, не тільки 15-го числа, і на наступному тижні також були певні суперечності з приводу ось цього конфлікту інтересів. Але я хочу, щоб ви роз'яснили, от ви дійсно зазначили про те, що буде нести відповідальність певний депутат, який не буде дотримуватися такого правила. Яку саме? Чого саме депутат, яка відповідальність буде передбачена за недотримання ось цих правил? Це дуже чітко прописано в законі. В законі про запобігання корупції є 35 стаття, яка визначає питання врегулювання конфлікту інтересів саме для осіб органів місцевого самоврядування, де насправді є пряме зобов'язання особи, в якої є конфлікт інтересу, утриматися від прийняття рішення цим органом. Є дискусійна частина, чи можна, наприклад, приймати рішення на рівні профільної комісії, да? Бо це не рішення, а згідно регламенту, це висновок. Це вже така юридична акробатика йде. Да? Знову ж таки, ніхто не може позбавити депутата права подавати будь-який проєкт рішення, бо була свого часу там інша дискусія з одним із наших колег, чи є в нього, чи нема конфлікту інтересу щодо проєкту рішення. Наприклад, моя особиста думка, і ми, в принципі, її вже повністю погодили з колегами по моїй комісії, що кожен депутат, керуючись законом про статус депутата місцевої ради і всього законодавства, зобов'язаний відповідати на накази виборців і подавати будь-які проекти рішень. Так. Звернень, запитів, приймати участь у нарадах, засіданнях, зустрічах і так далі. Це його обов'язок. Навіть коли такий проект рішення може містити конфлікт інтересу. Але його прямий обов'язок за законом – не приймати участь в обговоренні, коли це вже відбувається в залі, і саме головне – утриматися від голосування. Бо юридична відповідальність настає за вчинення дій в режиму конфлікту інтересу, і, знову ж таки, повертаючись до 35 статті, це саме прийняття рішення, тобто голосування в залі. Якщо депутат в залі проголосував за рішення, відносно якого в нього є конфлікт інтересу, це є пряма підстава для адміністративної відповідальності. Тобто, з одного боку, це звучить не дуже страшно, да, там адміністративна відповідальність, штраф. Але, дуже важливе але. Але ці статті адміністративного кодексу є статтями, які відносяться до корупційних правопорушень. Подобається це комусь чи ні. Тобто, якщо депутат буде притягнений до адміністративної відповідальності по цим статтям, це є корупційні статті. І згідно нового законодавства і закону про запобігання корупції, факт такого правопорушення має бути внесений в єдиний реєстр корупційних правопорушень, який веде НАБУ. Іншими словами, це чорна метка. Так, для депутата вже на все життя. Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Тому, насправді, це все дуже серйозно. Пане Андрію, я хочу вас запитати ось тут.
Чи ви бачите, що от наразі вже відбулося декілька засідань Київської міської ради, чи бачите ви наразі, що депутати утримуються від того, щоб заявити відверто про свій конфлікт інтересів? Чи спостерігали ви такі моменти? Чи були порушення? Так. Ну, дивіться, для того, щоб визначити всі порушення, треба дуже глибоко аналізувати весь порядок денний. Угу. Ви ж бачили наші порядки денні, да? Там 150, 180, 200 питань, із яких там 150 питань оренда 50 квадратних метрів, земельна ділянка 10 квадратних метрів, і зрозуміти, чи є там брат, сват, кум і так далі відносно кожної 120 людей, досить складно. Угу. Є очевидні речі, які на поверхні, коли є питання, не знаю, там, Київводоканалу, як наш колега заявляв, я йому дуже дякую, конфлікт інтересу на минулому засіданні, да, це очевидно. Угу. Він є заступником ПАТ, приватного акціонерного товариства в Київводоканал, і він заявив конфлікт інтересу і правильно зробив. Щодо інших питань, якщо ми кажемо про ці декілька засідань, які були наразі цього місяця, ще цей аналіз до кінця не проведений, але що головне, що депутати усвідомили важливість і серйозність цього питання, і вони почали заявляти конфлікт інтересу. Так. Тобто, знову ж таки, було 4 чи 5 заяв уже на першому засіданні. Я думаю, чим далі ми будемо рухатися, тим таких заяв буде більше, і це дуже добре. Ми маємо всі розуміти це, що це є дуже добре. Це є нові стандарти поведінки і політичної, і особистої. Так, дякую вам дуже. У нас є запитання до вас. Добрий день, ви в ефірі. Алло. Добрий день. Доброго дня. Я маю питання для пана депутата. Прошу. Зараз в нашій країні йде така скорбота по Бабиному Яру, так? І я точно знаю, що саме цей депутат голосував за перейменування Московського проспекту в проспект імені Бандери. І я хочу спитати, чому? Чому такий цинізм? Так, дякую вам дуже. Ми зрозуміли запитання, зрозуміли його суть. Будь ласка, 223-09-71. Я хочу нагадати, ми говоримо сьогодні про питання постійної комісії Київської міської ради з питань дотримання законності, про порядку та запобігання корупції, а також Печерський район запрошуємо до розмови. У вас було ще запитання, ми готові вас почути. Ви ще не поклали слухавку? У вас було ще друге запитання, так? Так, да, я маю ще друге питання. Давайте одразу. Пан Кличко зробив керуючі компанії по Києву. Ви знаєте, що чим більш посередників, тим більш грошей ми втрачаємо. І весь Печерський район завалений сміттям. Весь. Угу. Коли я спитала Сліпки Житло-сервіс, чому, головний інженер мені відповів, що ця компанія, яка вивозить сміття, вона вивозить тільки не все сміття, а тільки два контейнери. А два повні залишає. Чому? Так, дякую. Запитання зрозуміле. Я ще раз хочу нагадати, говоримо сьогодні про Печерський район, а також говоримо сьогодні про питання правопорядку та корупції у Київській міській раді. Прошу, пане Андрію. З приводу декомунізації, загальне питання, яке досить часто чуємо ми в нашому ефірі. Декомунізація – це, насправді, як для мене, фундаментальне питання трансформації цієї країни. Якщо ми спокійно, чесно і відверто не завершимо процес декомунізації, у нас немає цивілізаційного майбутнього. І тому все, що почалося з моменту падіння бюсту Ульянова Леніна на Бессарабці, це є переломний момент в історії України. Бо допоки Ульянов Ленін стояв на Бессарабці, він, так сказати, продовжував лінію, яка існувала з 1917 року. Тому всі ініціативи, які відбуваються в процесі декомунізації, за своєю суттю, є абсолютно правильними. Безумовно, є питання до виконання деяких рішень. Навіть по Печерську там були моменти брутального обривання меморіальних дошок. Так. Але це деталі. Це вже питання до виконавців. І, наскільки мені відомо, там вже все поправили, і воно більш-менш нормально. Щодо питання шановної громадянки нашої, насправді це питання історичної правди, які у нас ще не до кінця усвідомлені всіма. Трагедія Бабиного Яру – це трагедія світового масштабу. І для Києва це пам'ять на, думаю, дуже довгі покоління. Те, що відбулося
якраз в ці дні в 41-му році в Києві, це кошмарний жах. І ми цього ніколи не забудемо. І всі жертви Бабиного Яру – це пам'ять для всіх і урок для всіх. Але так, Степан Бандера є насправді героєм України. Якщо хтось не знає, то він всю війну просидів в фашистському концтаборі Заксенхаузен. Тому насправді це є певний наслідок радянських стереотипів співвідношення образу Степана Бандери з німецькою фашистською окупацією України і території Радянського Союзу. Відповідно, я голосував за рішення про перейменування Московського проспекту в проспект Степана Бандери. Я вважаю, що це рішення було правильним. Єдине дискусійне питання, яке варто визнати, це чи був правильний момент вибраний для голосування за це рішення, тому що ми знаємо, що буквально через тиждень після цього рішення, чи пару днів, були зустрічі на високому рівні в Польщі. Так. І саме це рішення Київської міської ради мало певний негативний якби присмак до дискусії. Відтінок, тому що ми теж маємо поважати інтереси польської сторони, бо це все дуже складно. Але все одно наші інтереси є наші інтереси, наші герої є наші герої. Тому ми, я вважаю, робимо дуже правильні кроки, і ми їх продовжуємо робити. Загалом, щоб уже ширше трошки це прокоментувати, дискусія про перейменування, вона іде. Ви знаєте, ця робота іде. Постійно так постійно продовжується. Ще дуже багато чого треба зробити, тому процес відкритий. Тут треба віддати належне і профільній комісії по культурі, є спеціальна комісія з перейменування і позиції міського голови, який дуже толерантно до цього ставиться. Тому всі пропозиції, які є, їх треба надсилати до відповідних комісій, приймати участь у слуханнях, відбуваються і громадські слухання, і розгляди. І я думаю, що з нашим ентузіазмом, з Божою поміччю, напевно, за півроку-рік ми фактично звершимо цю роботу. Але вона фундаментально важлива для нашого майбутнього. Так, дякую вам дуже за вашу точку зору. Прошу, ще раз хочу нагадати, говоримо сьогодні про питання Печерського району у столиці, а також дійсно обговорюємо сьогодні досить суттєво питання постійної комісії Київської міської ради з питань дотримання законності, правопорядку та запобігання корупції. Пане Андрію, ну якщо ми вже почали говорити про робочі групи, про робочі комісії, ви, зокрема, були очільником тимчасової контрольної комісії з перевірки заборгованості КП «Київський метрополітен» перед «Укррослізом». Досить тривалий час відбувався процес цієї тимчасової робочої групи. Розкажіть, які наразі взагалі результати роботи? Насправді дуже важлива тема, тому що це одна із таких дуже давніх історій, яка почалася за часів, як це прийнято називати, Леоніда Черновецького, коли був укладений договір з компанією «Укррослізинг» на поставку вагонів метрополітену. Проблема нам стала зрозуміла, коли ми зайшли тільки в Київраду в грудні минулого року, тому що на той момент вже «Укррослізинг» вимагав близько 1 мільярда гривень з київського міського бюджету як несплачений борг за цим контрактом. Ми тоді подивилися на всю пресу, яка була навколо цього питання. Насправді, журналісти, і треба їм подякувати, тримали на контролі цю історію впродовж досить багатьох років. І ми зрозуміли, що питання потребує глибшого вивчення. Була створена тимчасова контрольна комісія. Нагадаю, що це орган Київради, такий самий, як і постійні комісії. Так. З тими ж правами, але специфічно направлена, яка провела ґрунтовну роботу і затвердила свій звіт. Досить складно було у нас процедурно, там то у нас кворуму не було. Деякі депутати там трошки відчували дискомфорт з необхідністю приймати рішення і займати позицію. Але я вважаю, що нам вдалося ефективно співпрацювати з представниками Київського міського голови, бо до роботи комісії долучався заступник міського голови Ілля Сайдак, який опікується транспортом. Сергій Майзель, теперішній керівник департаменту, на той момент був просто депутатом і був теж членом комісії. Це важливо, що люди, які опікуються транспортом, вони працювали разом брали з нами. Брали участь, так. Так. І саме головне, що нам вдалося з одного боку доказати, і з іншого боку спонукати мера визнати самий важливий факт. Те, що основним бенефіціаром компанії «Укррослізинг» є російський державний внешэкономбанк Російської Федерації –
той банк, де головою правління є громадянин Медведєв Дмитрій Анатолійович. Так. Відомий також як прем'єр-міністр Російської Федерації. Це перше фундаментальне твердження, яке впродовж дуже багатьох років замовчувалось, ховалося, всіляко там шифрувалося, але це факт, який ми встановили. І я дуже вдячний київському міському голові, який вже десь місяці три тому визнав це в своєму офіційному пості на сторінці Facebook, це було написано. І він фактично вже виконав одну з основних рекомендацій нашої контрольної комісії, а саме ми рекомендували київському міському голові звернутися до Ради національної безпеки і оборони з проханням застосувати процедуру санкцій відносно товариства з обмеженою відповідальністю «Укррослізинг». Тому що юридична складова всього цього гамузу правовідносин наскільки складна. Там аферисти наскільки це все закрутили, що звичайними юридичними інструментами судовими потрібні, ну, може, не роки, але дуже значний час, щоб то все розплутати назад. Але саме для того приймався закон про санкції, щоб одним чітким рішенням РНБО ми могли закривати отакі великі проблеми в наших стосунках з північним сусідом. А вся суть правовідносин з «Укррослізинг» побудована на дуже великому ланцюгу зловживань, маніпуляцій, які де-факто і призвели до формування такої заборгованості в понад мільярд гривень. Які наразі результати роботи з приводу наразі цього мільярда? Основний результат – те, що ще станом на грудень минулого року в стінах Хрещатику 36 на рівні виконавців і осіб, відповідальних за транспорт, панувала думка, яку можна сформувати так: договори треба виконувати. Що, в принципі, з точки зору римського права, звичайно, непогано. Але під цією логікою вони просто хотіли бездумно сплатити понад мільярд гривень російському внешекономбанку за, насправді, підтасованими документами. Ми пройшли великий шлях в сприйнятті цього питання транспортним департаментом і керівництвом КМДА. Знову ж таки, за цей час змінився керівник транспортного департаменту, як ви знаєте, Сергій Мезель став новим керівником. Так. І, знову ж таки, ми маємо зараз вересень місяць, ми маємо діючий метрополітен, всі вагони їздять, надають послуги, все дуже добре. Да, продовжуються судові процеси, да, мер міста Києва зробив дуже чіткі політичні заяви. З формальної точки зору ми зараз на фінальній стадії затвердження звіту бюрократичній процедурі Київради. Сьогодні, до речі, було засідання регламентної комісії, яка повторно мала б затвердити звіт, бо юристи Київради були не дуже ним задоволені. Я їх розумію, в звіті є негативна оцінка роботи юристів Київради, тому вони трошки пручаються. Але це жодним чином не завадить, згідно регламенту, винести уже звіт тимчасової контрольної комісії в зал Київської міської ради. Я думаю, це відбудеться ближчим місяцем, для того, щоб ми могли офіційно поставити крапку в цій історії і, знову ж таки, офіційно і підтримати мера в тому, що він вже зробив. Так. І це дуже були сильні і політичні, і юридичні ходи з його боку. І дати йому, знову ж таки, додаткові інструменти для того, щоб виконавча влада могла врегулювати цю ситуацію. Знову ж таки, звіт будь-якої тимчасової контрольної комісії, і це важливо, важливо розуміти всім, це всього-навсього рекомендації. В цьому суть закону. Абсолютно. Депутатський корпус рекомендує виконавчому органу. А уже відповідальність завжди лежала, лежить і буде лежати на виконавчому органі. Тобто головне, послуги надаються, метро працює, ми зекономили мільярди гривень коштів бюджету, і сподіваюся, все закінчиться добре. Так, пане Андрію, я вам дуже дякую. Дуже сподіваюся, що ви ще є з нами. Слухаємо ваше запитання. Добрий день. Добрий день. Я хочу спросить. Я проживаю на вулиці Островського. Ні мене, корінною київлянку, нікого з нашої вулиці. А я опрашувала людей, встречних, підходила до домам. Наверное, я думаю, что 99% не опрашивали, переименовать эту улицу или нет. Почему бы не поставить палатку на улице и не опрашивать людей? Хотят они переименовать? Теперь вместо одного слова я должна писать на конверте три слова
там Шептицкий, его регалии, по-моему, там, я еще не запомнила. И если бы переименовывали и ставили, прикрепили тут же таблички на домах с номерными знаками, а то через дом, через прямо кварталами улица без названия. Как же можна? Я корінна київлянка, я людям давала. Я вам надзвичайно вдячна. Дякую вам за такий дзвінок. Вибачте, що маю вас перервати. У нас залишається не так багато часу до кінця ефіру. Бачите, пане Андрію, ви так чітко і радикально заявили про свою точку зору. Я була переконана, що якраз зараз почнуться з цього приводу запитання. Прошу, ваш коментар. Жодних проблем немає. Насправді, в певній мірі коректне запитання. Безумовно, не є проблемою кількість слів в назві вулиці. Але щодо механізмів діалогу з громадою, які безсумнівно треба вдосконалювати, то, можливо, наша співгромадянка абсолютно права. Знову ж таки, це не є профіль якби, моєї безпосередньої діяльності в Київській міській раді, але я періодично обговорюю ці питання з колегами, і ближчим часом ми можемо обговорити саме логіку процедури вдосконалення діалогу з містянами щодо конкретних географічних точок планованих перейменувань. А щодо зміни таблиць, знову ж таки, це питання виключно до виконавчого органу. Так. Тобто, якщо Київська Рада приймає такі рішення, то виконавчий орган зобов'язаний це робити. Це якість їхньої роботи. Тобто, ми, як депутати Київської міської ради, просто будемо ще більш активно контролювати цей процес. Бо, щоб вже закінчити тему, да, декомунізація буде тоді завершена, коли, вибачте, таблички будуть замінені, да, а абсолютно не просто вірно буде лежати десь рішення Київської міської ради, що там десь хтось щось поміняв. Комфорт людей є теж надзвичайно важливим. І люди не повинні страждати на побутовому рівні із-за якихось документів або неможливості взяти довідки і так далі, так, в зв'язку з зміною назв. Тому це питання буде вдосконалюватись, але впевнений, що ми здатні зробити це дуже м'яко і якісно. Так, дякую дуже. Пане Андрію, якщо вже почали дійсно говорити про долучення громадськості, є також інша тема з приводу цього питання – поліцейські комісії, до яких долучалася якраз активна громадськість. Періодично ми нагадували про те, що йдеться набір до поліцейських комісій. Розкажіть, чи є наразі ще частини, до яких дійсно ведеться набір або вже повністю укомплектований, і які були проблеми взагалі формування і долучення громадськості до цього? Дякую, Альона. Це насправді для мене дуже болюче питання, тому що я якби опікувався всім цим процесом на рівні комісії, там всіляко організовував і стимулював колег. Це перша така вправа в нашій історії, бо ми вперше реалізовували прямі вимоги закону України про національну поліцію, які передбачили вперше ці механізми поліцейських комісій, де, нагадаю, є 5 представників, з яких одного призначає міністр, двох призначає керівництво місцевої поліції, а два представники громади. Так. Громадськості – саме звичайні люди. Закон вимагає, щоб це були люди з бездоганною репутацією, відомі і так далі. Насправді, з цим виникли величезні проблеми. Поясню, чому. Тому що спочатку ми почали процес в лютому цього року з формування однієї поліцейської комісії за зверненням Андрія Крищенка для управління Національної поліції міста Києва. Але потім в результаті діалогу з Центральним офісом Національної поліції з'ясувалося, що Національна поліція для оптимізації своєї структури створила досить багато міжрегіональних підрозділів з офісами в місті Києві. І фактично склалася така ситуація, що Київська міська рада повинна була формувати комісії і для Департаменту безпеки, і економічної безпеки, і патрульної комісії. Там, досить велику комісії. Кількість людей. Так, да, так. Величезну кількість людей. Тому ми всіляко залучали активістів, громадських діячів, для того, щоб вони подавали свої кандидатури. І провели, насправді, дуже велику роботу. На сьогодні ми сформували дві поліцейські комісії патрульної поліції. Насправді, так, це ті, які найбільш завантажені, бо, ну, ви бачите, який об'єм працівників там. Ми сформували комісію по департаменту внутрішньої безпеки по економічним злочинам і департамент боротьби з наркоторгівлею. Зараз у нас лишилася не сформована комісія поліцейська по кібербезпеці. Є окремий підрозділ в поліції. Так. І одна чи дві, напевно, ми зупинимося на одній комісії, офіс Нацполіції відкликав запит, це департамент охорони.
Тобто дві ще залишилися? Так, да, залишилися дві комісії. І скільки це людей? Це виходить кожні комісії? Це чотири людини. Чотири людини, дві людини там і дві там. Насправді конкурс на ці комісії, які ми черговий раз продовжували, закінчився вчора. Угу. Заявок вісім, здається, за два місяці чи два з половиною місяці ми отримали. Я їх так проглянув, боюсь, що нам буде, ну, якось ми, напевно, сформуємо цих представників, бо проблема ж то в чому? Допоки були не сформовані комісії, Національна поліція не могла приймати кадрові рішення. Так. Тобто ми фактично блокували їхню роботу. До нас там особисто приїжджала Хатя Деканаїдзе, і я її прекрасно розумію як керівника. Ну, вона просто в якийсь момент думала, що це ми десь там стримуємо процес. Але ми дуже якісно поспілкувалися, всі все зрозуміли. Тобто зараз ми завершимо формування цих комісій. Ми беремо на себе відповідальність і юридичну, і політичну, бо вже всі попередні рішення, які ми прийняли, це приймала Київська міська рада. Угу. І зараз надзвичайно важливо подальший контроль за роботою цих комісій. Я сподіваюся, нам вдасться налагодити діалог з керівництвом Національної поліції, як міста, так і центральних підрозділів, для того, щоб, а, комісії якісно працювали, б, щоб ми розуміли, що наші представники такі достойні представники, так, і вони діють в інтересах громади. Знову ж таки, я би, можливо, бажав більшої якості представників, але, на жаль, як казав класик, ми маємо те, що ми маємо. Тому, з Божою поміччю, ми зараз можемо завершити формування всіх наявних поліцейських комісій. Знову ж таки, це не позбавляє права Національної поліції ініціювати ще створення комісій. Можливо, і таке тоді нам будуть потрібні додаткові представники громадськості. Але я думаю, що найближчі півроку ми будемо активно працювати над моніторингом якості роботи поліцейських комісій. Так. І вже ми будемо дивитися, чи залишаємо ми цих представників, чи ми будемо шукати нових, тому що відповідальність насправді дуже висока, і інтерес наш з вами, як містян, дуже високий. Бо ми віримо Національній поліції, ми їй хочемо допомогти. Ми бачимо, що зараз відбувається, рівень злочинності катастрофічний. Тому будь-яка ефективна допомога з нашого боку буде надана Національній поліції, і ми, як профільна комісія, будемо за цим слідкувати. Так, пане Андрію, я вам дуже дякую за нашу розмову сьогоднішню. Ну, такі дійсно проблеми структурні, які з вами хотіла б говорити, дійсно подискутували сьогодні. Давайте ви ще раз швиденько, 10 секунд залишається, нагадайте, куди до вас звертатися і за яким номером телефону можна це зробити, для того, щоб, можливо, ті, хто не встигли запитання поставити, змогли до вас звернутися. Ми дуже просимо всіх записуватися, можна на прийом за телефоном 044-338-58-78 або 044-537-07-53. Прийом фізично відбувається на вулиці Басейні 1/2, це зразу за Бессарабським ринком. Але, знову ж таки, як я вже казав на початку нашого ефіру, я дуже відкритий до будь-яких діалогів, тому головне, щоб люди зверталися, а ми знайдемо можливість зустрітися і поговорити на будь-які питання. Я вам дякую дуже за нашу сьогоднішню розмову. Дякую, що звітали сьогодні до нас. Я вам дякую. Я нагадаю, що сьогодні до нашої студії звітав представник депутатської фракції «Самопоміч» пан Андрій Осадчук. З вами побачимося незмінно завтра у прямому ефірі громадської приймальні о 13:10. До зустрічі.